Доброго вечора, як завжди у цій порі. Вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталі Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. Нічого особистого, лише бізнес. Як у Вознесенському районі Кубачі піску мало не пустили під воду ціле село. Запобігти, врятувати, допомогти. Сьогодні усі, хто мають відношення до Державної служби з надзвичайних ситуацій, відзначають професійне свято. 15-й виставковий сезон у галереї на Спаській відкрився епатажною експозицією від київської художниці. І далі про ці та інші події більш детально. Президент Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки і оборони України заявив про продовження застосування обмежень та розширення санкційного списку щодо російських компаній та фізичних осіб, які тим або іншим чином причетні до порушення територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Обмежувальні заходи, зокрема, будуть застосовуватися до підприємств російського військово-промислового комплексу, фінансових установ, які забезпечують підтримку терористичних організацій, так званих ЛНР-ДНР, компаній морських і авіаційних перевезень, які працюють з окупованою частиною України в Криму. Мова йдеться і про компанії-оператори, і про суда, літаки, які нахабно порушують українське законодавство, відвідуючи порти, незважаючи на сувору заборону, яку видала Україна. За словами президента, це питання вже опрацьовано в Кабінеті міністрів, Національному банку, Службі безпеки України і інших структурах. Президент запропонував також доповнити санкційний список особами, які братимуть участь у виборах до Державної думи Росії на території окупованого Криму. Також наголошую, що Російська Федерація продовжує незаконно утримувати Олега Сенцова, Олександра Кольченка, інших громадян України. І я пропоную запровадити сьогодні санкції і щодо учасників ганебних політичних процесів, співробітників російських репресивних органів, які безпосередньо причетні до тортур та незаконного засудження українських патріотів. Президент доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони Олександру Турчинову доопрацювати санкційний список та включити в нього відповідно тих, хто буде обраний членів виборчих комісій, учасників виборчого процесу. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників, при цьому важке озброєння не застосовували. Попри провокації бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 16 порушень режиму тиші з боку бойовиків. Обстріли з боку противника із стрілецької зброї та кулеметів відбулися в районі Авдіївки, Кам'янки, Новоселівки, Друге та Зайцево. А по шахті Дутівка, Торецькому та Авдіївці ворог відкривав вогонь з гранатометів. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 порушень режиму тиші. Ворог відкривав вогонь з кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Старогнатівки, Новотроїцького, Широкіного та Талаківки. На Луганському напрямку зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, де бойовики також вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Донецькому та Маріупольському напрямку бойовики стали більше використовувати снайперів з далекобійними гвинтівками. Так противник застосував снайперські групи в районі Чермолика, Гранітного та Авдіївки. 76-ту річницю з дня формування відзначила 28-ма окрема гвардійська механізована бригада. Урочисті заходи з нагоди свята відбулись на Одещині. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У роки Другої світової воїни 28-ї стрілецької дивізії лише на Одещині визволили понад 100 населених пунктів. Нині бійці бригади тримають оборону на сході України. Всі наші серця в пункті постійної дислокації, всі наші мислі, вся наша душа знаходиться з нашим штатним командиром частини, полковником Зубовським Олегом Олеговичем та особовим складом, які знаходять та тримає оборону в Луганській області. Привітати особовий склад завітала концертна бригада Одеської військової академії. Наше завдання – підняти настрій, бойовий дух військовослужбовців. Також будуть звучати пісні, які написані за останні 3 роки під час проведення антитерористичної операції. Приїхав воєнний колектив, ми раді бачити їх, дуже раді.
часто би так. Концерт, свято гарне. Мені сподобалось. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, військове телебачення. Голова Верховної Ради Андрій Парубій, який на даний час перебуває у Страсбурзі, Франція, відвідав Європейську конференцію голів парламентів, а також провів кілька двосторонніх зустрічей з високими європейськими посадовцями. Про результати робочої поїздки – далі в сюжеті. Впродовж останнього тижня голова Верховної Ради України вирішував з європейськими парламентарями питання надання безвізового режиму для українських громадян та як прискорити процес підписання цієї угоди. Тут нема жодної інтриги з тим, що Україна не виконала своїх зобов'язань. В тому аспекті нема жодних запитань. Європейці розуміють і усвідомлюють, що той перелік вимог, який був до України, а він був найбільший від усіх інших держав, Україна виконала повністю. Тому якщо 29 вересня на засіданні профільного комітету вдасться вирішити це питання, то вже в перших числах жовтня є можливість підписати угоду з Євросоюзом про безвізовий режим для українських громадян. Ми на нього розраховуємо, ми сподіваємося. З усіма друзями України, проводячи зустрічі, я просив сконцентрувати усі свої сили, щоб ми змогли чим швидше це рішення прийняти. І ми на це розраховуємо. Тому сподіваємось і розраховуємо, що вже в жовтні рішення, до якого Україна так довго йшла, буде прийнято Європейським парламентом. Крім того, на даний час ведуться активні переговори між країнами Балто-Чорноморського міжмор'я щодо налагодження регіональної співпраці. До місцевих подій. Сьогодні у Миколаєві в останню путь проводжали 4 співробітників автодорожньої служби, які загинули під колесами п'яного гульвіси. У зв'язку з подіями, які трапилися на ранок 15 вересня, сьогодні у місті оголошено День жалоби за загиблими. Прощалися з Віктором Михайлюченком, Михайлом Сліпуховим, Леонідом Дерієм та В'ячеславом Скляренком в ритуальному залі по вулиці Перша Слобідська. Проводити в останню путь загиблих прийшло багато миколаївців, а також керівництво департаменту житлово-комунального господарства області і міста. Найстаршого із жертв аварії Леоніда Дерія поховають на Малій Батьківщині у Врадіївці. Нагадаємо, 15 вересня близько 5 години ранку на перетині проспекту Центрального та вулиці Шосейної сталася смертель дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля БМВ на смерть збив 4 співробітників автодорожньої служби, які в той момент наносили на асфальт розмітку. При цьому люди були вдягнені у спеціальні жилети, а територію, де наносили розмітку, обгородили. Згодом стало відомо, що винуватець трагедії їхав з нічного клубу. Алкотестер зафіксував в його крові наявність понад 1,5 проміла алкоголю. Чоловіка затримали майже одразу після скоєння злочину. Вчора йому обрали запобіжний захід у вигляді під вартою до 14 листопада. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом деякі миколаївські водії продовжують ігнорувати правила дорожнього руху, покладаючись не на здоровий глузд, а на удачу. Так сьогодні водій БМВ не пропустив фуру, в результаті чого протаранив стіну. Водій БМВ X3 в Миколаєві не пропустив сидільний тягач, унаслідок чого сталося зіткнення такої сили, що іномарка вилетіла на тротуар. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перетині Одеського шосе і вулиці Почтової у мікрорайоні Варварівка. Удар тягача із контейнером на напівпричепі припав у лівий бік БМВ. Легкове авто вилетіло на тротуар і врізалося в стіну житлового будинку. Потерпілих внаслідок цієї пригоди немає. Обидва транспортні засоби отримали серйозні ушкодження. При цьому водія БМВ аварія не засмутила, він поставився до ситуації з гумором, позуючи на тлі свого розтрощеного авто. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенському районі підземні води можуть затопити село Буське. Лихо загрожує населеному пункту не через катаклізми або примхи природи. Ландшафт Буського змінила людська діяльність. Ще 2 роки тому будинки селян від води відділяло 38 метрів суші. Зараз не залишилося й 8. Через добичу піску на поверхню вийшли підземні води, утворивши неприродне озеро глибиною як мінімум 15 метрів. У нас розстояння 200 метрів, і вони вибрали глибину під самий дом, і глибина 15 метрів, і наші діти не можуть купатися. І ми скільки просили, щоб вони засипали, щоб уменшили глибину, все це, ніякої реакції.
До всього іншого жаліються люди. Горе-підприємці з кар'єру добувають місцеві дороги, тоді як насправді мають компенсувати втрати села від своєї підприємницької діяльності. Можете представити, 40-60 тонн летить машина, да? І ну, коли асфальт розігрітий, там, или ему надо тормознуть, или что, моментально делается канава, траншея, ну, как положено. Дороги убиваются. У нас, что в городе сейчас, куда возился цей песок, нема дороги, что с той стороны села, где второй там есть, тоже уже окончательно убили дорогу. Через масштаби роботи кар'єру підземні води вийшли на поверхню, заповнивши пустоти від вивезеного піску. Колодязна вода майже зникла, а будинки людей загрожують піти під землю через суви. При цьому ліцензія на роботи у Нікітського гран-кар'єру закінчилася майже 2 роки тому. Але підприємницьку діяльність вони не припиняють. Ба більше, масштаби добичі лише розширили. Є така от карта, да, де чітко вказані границі, дозволені на видобуток піску, і жовтою полосою виділено, це вже самозахват хазяїв цього кар'єра. В принципі, в архіві лежать как бы, документи, да, це ще з совєтських времен, о тому, що це є заповідною зоною, і тут дуже багато пресної води. У нас вода з колодцем, з Кабриня, була 2-2,5 метра вверху, да? Зараз вже вода 17-18. Коли роблять так, що люди остануться без води, зато у нас буде зелене озеро. От. І не покупаються, і не дихнуть, і нічого немає для людей. Місцеві жителі вже неодноразово виходили з акціями протесту проти незаконної роботи Нікітського гран-кар'єру. Перекривали трасу, писали заяви до прокуратури, поліції, лісництва. Добичі піску продовжуються попри будь-які намагання селян. Ось і цього разу викликали поліцію, але на позитивний результат не сподіваються. Правоохоронці прибули через годину після виклику. Порушенням щиро дивуються навіть на мобільний телефон фотографують. Представителі лісхозу сюди. Будемо осматривати. Вслід за поліціянтами приїздить і представник власника кар'єру. Чоловік так само, як і правоохоронці, дивується натовпу і нічого не розуміє. А що случилося? Ліс випилює. Незаконно воно. Дерев'я в воду воно валить. Теж незаконно. Що случиться може? Ми ж там не беремо. Ми беремо там, де вирубаний ліс. А хто його вирубав? А хто його вирубав взагалі там? Після дзвінку кудись швидко зникає і більше не повертається. Тим часом обурені селяни вкотре пишуть заяви до поліції та сподіваються, що зможуть добитися справедливості. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Його було встановлено ще 2008 року указом президента України на підтримку ініціативи громадськості та Міністерства України з питань тоді ще надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. То хто ж він, сучасний герой? Не Бетмен, не Супермен. Це пожежник-рятувальник, людина, яка в будь-яку секунду готова врятувати ваше життя. Так починається кожен виїзд на надзвичайну ситуацію рятувальника у будь-який час доби. Серед героїв нашого часу і Віталій Андрієв. Чоловік має нагороди – кращий працівник пожежної охорони, нагрудний знак пошани. Віталій більш ніж 17 років працює пожежним рятувальником. Розповідає, що це вже давно перестало бути просто роботою. Це сенс та стиль його життя. Будучи в школі, ходили на екскурсії до підрозділів, тоді я зрозумів, що я, що моє майбутнє буде, тоді називалась пожежна охорона, в пожежній охороні. Віталій соромиться, коли його називають героєм. Каже, що це покликання та прямий обов'язок перед людьми – запобігти, врятувати та допомогти. Я себе героєм не вважаю, я виконую долг працівників державної служби. І герой тут кожен, не один я. Тут багато героїв. Рятувальник добре пам'ятає свій перший виїзд на надзвичайну подію. Коли я перший раз їхав на пожежу по виклику, мені скільки було енергії, я не знав, де себе подіти, як правильно. І старші працівники, яким я дуже дякую, вони мене багато чого навчили, здержували, можна сказати так.
казали не ліз туди, дивись направо, наліво. І контролюй себе. Віталій Андрієв був одним з тих рятувальників, які ліквідовували наслідки трагедії 2014 року на Лазурній, коли вибухнув газ у під'їзді. Події того часу навіть для дорослого чоловіка згадувати важко. За декілька цих днів ми все виносили вручну, і були там люди, і дуже тяжко. Тяжко дивитися, як люди плачуть. Це було горе для всіх. Важко. Дуже важко було. Важко із-за того, що дуже багато шкоди і людям, яких виселили, і ті, хто погибли. Віталія поважають бойові побратими. Такі ж герої-рятувальники. Розповідають, що чоловік завжди готовий підставити плече та прийти на допомогу, не зважаючи ні на які обставини. Знаю Віталія як доброго, чемного, поважну людину. З відвагою відноситься до своїх професійних обов'язків. З відвагою відноситься до своїх побратимів по службі. Добрий, чемний чоловік. Герої серед нас. Про це маємо пам'ятати не лише у свята, а кожного дня. Завдяки пожежним рятувальникам ми можемо завжди розраховувати на підтримку та допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Де провести з користю вільний час дитині? Різноманітні варіанти зайнятості корисною творчою справою під час Дня відкритих дверей запропонував Миколаївський обласний будинок художньої творчості. Там побували наші журналісти, все бачили і далі переповідають. У стінах цього осередку творчості завжди людно. Але під час Дня відкритих дверей до вже досвідчених гуртківців додаються новачки. Їх можна відрізнити по здивованим обличчям. Поряд з ними – батьки. Вони прийшли обирати, якому гуртку надати перевагу, а вибір тут великий. Сьогодні ми запрошуємо до себе жителів міста Миколаєва, які зможуть познайомитися з роботою гуртків позашкільного навчального закладу. А саме це гуртки художньо-естетичного напрямку – хореографія, вокал, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво, гурток «Юні журналісти». Я хочу сказати, що ми можемо надати сьогодні можливість дітям займатися в цих гуртках безкоштовно і саме головне, що за їх потребою. Вітальне слово директора, і на сцену підіймаються керівники всіх гуртків будинку творчості. На сьогодні там працює 27 викладачів. До них на заняття приходить понад 1000 дітлахів. Ведучий називає викладача та оголошує номер кабінету, де відбуватимуться заняття. А далі найцікавіше – майстер-класи. До речі, саме так тут відбувається знайомство. Ми спочатку залишились в актовому залі, подивились на танцорів колективу «Зорянка». Далі пішли до співаків, які зустріли нас веселою піснею. Студія естрадного співу працює в будинку творчості з 2005 року, саме тоді, коли туди прийшла працювати керівник Людмила Шепелевич. Мы работаем в основном с эстрадным направлением песен и очень тесно взаимодействуем с нашими композиторами Николаевской области, нашего города любимого. Очень много их произведений, мы поем их авторских. Если вы хотите петь, вам к нам! Зазирнули ми і до колег юних журналістів. Тут саме йшла нарада. Готували новий номер газети «Країна творчості». В іншому кабінеті виставку своїх робіт організували гуртки декоративно-прикладного мистецтва. Малюнки, ляльки, іграшки, соломи, що й іграшками важко назвати, настільки вони досконалі. Батькам і дітям важко обрати, але певні переваги вже надали. Привела своих внуков в областной дом творчества учащихся. Сюда ходили мои дети, теперь ходят мои внуки. Наслышаны много хорошего, ходили сюда на концерты, живем рядом, пришли на танцы. Наостанок зазначимо, що обласний будинок художньої творчості запрошує не тільки дітлахів. Тут навчаються аж до 23 років, фактично здобуваючи профільну освіту. Тож долучитись до творчості ніколи не пізно. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївську молодь навчають бути ініціативною та шукати шляхи для реалізації власних ідей. Самоорганізовуючи навчальний простір, саме таку назву має проєкт, який відвідав наш колега Віктор Дяченко. До Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького завітали юнаки та дівчата з метою навчитися реалізовувати власні проекти, шукати шляхи вирішення власних проблем. Серед них і учениця 4 класу Вікторія Криклива. Я хочу танцювати, рисувати, стати моделлю, певицею. Дівчина має багато мрій, але хоче навчитися серед них знаходити ключові бажання. Самообучаюся учебне пространство. Що це таке? Это то пространство, где дети сами решают, чем они хотят заниматься. Працювати з юною за віком аудиторією згодилася київська тренерка з питань започаткування та розвитку власної справи, малого бізнесу, з питань організаційного розвитку, маркетингу і реклами. Надія Капаниця втілює проект в багатьох містах. Тепер справа дійшла й до Миколаєва. Пришло много детей, это очень здорово, потому что, знаете, как это не обязали кого-то прийти, чтобы там точно по списку, а пришли те, кто захотел. Да? Задача вот этого нашего двухдневной работы как раз заключается в том, чтобы започатковать те дела, которые мы не бросим и которые мы будем делать в течение этого года. Вот это самое главное. То есть не просто вот так, знаете, посидели, порисовали, разошлись, а чтобы мы создали вот те проекты, которые мы будем вести. Проект безкоштовний та довгостроковий. Фінансова складова лягла на плечі партнерів – Міністерства іноземних справ Німеччини. Тому миколаївцям варто лише бажати навчатися. Заинтересовалась, если честно, просто предложением преподавателя в университете. А так как я хожу везде, куда мне предложат, почему нет? Пока что мне все нравится. Очень нравится то, что контингент возрастной есть и маленький, и моего возраста. Ребята классно наблюдают за тем, как с этим справляются дети, которым 9-10 лет. Виявилося, що миколаївські тінейджери хочуть подорожувати, вивчати мови і вправно куховарити. Цілі намічено, справа за їх реалізацією. Вже в неділю об 11-й пані Надія працюватиме з дорослими, які і будуть допомагати втілювати проекти в життя. Віктор Дяченко, Юлія Кускова, спеціально для ТНМ. А у галереї на Спаській відкрився ювілейний 15-й виставковий сезон. Відкрився епатажною виставкою столичної художниці Ніни Мурашкіної. Її експозиція отримала назву «Повна луна». Ідея запросити столичну гостю належить миколаївському художнику Дмитру Молдованову. Вже не вперше завдяки його знайомствам до Миколаєва приїздять майстри пензля з інших міст. А чому? От я дуже хотів, щоб Ніна з Миколаєва відкрила. Сделала выставку, потому что это большая редкость, когда женщина вскрывает себе вены и душу раскрывает. То есть вот я женщина, вот смотрите. Это живопись, которую, как всегда, можно долго рассматривать и долго разгадывать. Это живопись, где хочется что-то понять, потому что, как говорится, это тот момент творчества, когда ты в этом творчестве участвуешь сам. Ніна Мурашкіна – молода українська художниця, член Союзу художників України, молодіжне об'єднання. Закінчила Донецьке художнє училище, Харківську академію дизайну та мистецтв. Роботи виставлялися в мистецькому арсеналі, Єрміловцентрі, Інституті проблем сучасного мистецтва, Воздвіженська, Артхаус та в інших. Картини Ніни Мурашкіної вже приїжджали й до Миколаєва. Виставлялися в музеї імені Василя Верещагіна, будучи частиною проєкту «Здравствуй, Наїв». Реальность жестче, чем эти произведения. Конечно, она гораздо жестче, она же рвет на куски. С помощью искусства можно пережить любую смерть и внутри, и снаружи. За зовнішньою яскравістю картин Ніни Мурашкіної, які навряд чи оцінять глядачі, схильні до пуританства, криється глибоке знання великої європейської художньої традиції. Якщо чесно, я немножко переживала по поводу того, як наша пуританська провінціальна ментальність восприйме цю виставку. Ну, коли я прийшла сьогодні в галерею, увидела, як це працює в пространстві, як це строїть експозицію, всі ці роботи, я поняла, що, я думаю, всі люди, які хоч чуть-чуть бачать очі, вони просто будуть впечатлені. Подивитися на повний місяць художниці можна буде з 19 вересня до 6 жовтня у галереї на Спаській. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це сюжет завершує даний випуск телевізійних новин Миколаївщини. На завершення його хочу побажати вам приємного продовження цих вихідних, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. А завтра у цей же час не пропустіть підсумковий випуск «Крапки над і». Я ж бажаю ще раз вам приємного вечора. До зустрічі.